Привіт, народ! Я повернулася. І сьогодні у нас буде важка тема, якщо чесно. Дуже важка і дуже лайлива. Я замахалася спостерігати за тим, як у нас взаємодіють військові та влада. Давайте я спробую це пояснити, знову ж таки, з політичної точки зору. Тобто це не буде прям аналіз фронту, ви не переживайте. Це буде аналіз якраз політичної взаємодії військових та влади. Тому що саме тут ми, так би мовити, даємо маху найбільше. А потім ми ще хочемо перемоги, і побільше. І ми не задумуємося над тим, а як це виглядає взагалі-то. Тобто, наскільки ми об'єктивно, справедливі, так би мовити, до своїх очікувань, навіть так скажу. Тому що ці ж всі очікування транслюються, ми там хочемо контрнаступ, ми там оце зібрали саміт миру нещодавно. І куди ви дінетеся без розуміння військової стратегії на оцих ваших самітах миру? І народ вирішує, перший раз якось не дуже вийшло, а то ж цього ніхто не передбачав, то в другий раз у нас точно вийде, да? Також не факт, якщо чесно, але тим не менше. Давайте розберемося в цьому проколі, тому що мене сильно бісять новини з фронту, ті, які, вважаєте, відповідають за взаємодію поміж військовими та, так би мовити, вищими чинами. І далі, коли вищі чини у нас взаємодіють безпосередньо з владою. Там хрести сі тікають в цьому ланцюжку, що характерно. Чому я вам кажу, що не лізьте ви в політику, якщо ви не стратег. Мені байдуже, який ви балакун, який ви тактик. Без базового розуміння стратегії в політику краще не лізти. Я вам чесно кажу. Тому що, не розуміє народ ланцюжки взаємодії. А вони мають бути. Тобто це не тільки тому, що у нас є, наприклад, точка А і точка Б, і от ми, коли прийдемо з точки А в точку Б, то ми молодці. В політики, це таке, якщо чесно. Тобто те, що ви вижили там, наприклад, в одній ситуації, далеко не факт, що ви виживете в іншій ситуації. Тож, давайте я перейду безпосередньо до взаємодії, і ми почнемо зверху. Щоб, так би мовити, не сильно зачіпати військових на початку, давайте ми почнемо з влади. Тому що наша ж влада піариться. От що, а наша влада любить цю всю показову історію, знаєте. І чимало людей любить насправді, але по владі це сильно видно, тому нехай не ображається. Тобто, влада сильно тягне на себе ковдру. Особливо медійну ковдру. Так, прям серйозно тягне. Справа в тому, що те, що наша влада, конкретно Володимир Зеленський, хоче бути на перших шпальтах, такий він розпіарений, такий він у нас гарний, такий дядько з бородою, і блондинистими мізками трішки. Тобто це все у нас черговий раз створює ситуацію, коли ми нагнітаємо очікування. Тобто ситуація з контрнаступом нас нічому не навчила, да? Треба пояснювати, що якщо ви розігріваєте очікування, а вони не справджуються, то велике питання до вас, прости господи, політики, чим ви взагалі займаєтеся, окрім балачок пустопорожніх своїх. Але це, так би мовити, ширма, це те, що ми бачимо. Давайте ми спустимося на нижчі щаблі. Я зараз задіну безпосередньо командуючими військами, тобто давайте поговоримо зараз про Залужного і Сирського. Тобто, знову ж таки, суспільство якось пробачило Володимиру Зеленському ситуацію з Залужним, хоча Залужний, як на мене, він добре розуміється в своїй справі, він принаймні зміг спрогнозувати, так би мовити, подальший хід війни. І його звільнили за це. Не йо. Щоб я не висловлювалась.
І ви куди хочете з оцим, так би мовити, політичним світоглядом далі йти? Ви звільнили людину, яка вміла думати трішки більше, ніж на один крок вперед. Да, тепер ви поставили Сирського. Тобто я про Сирського, якщо чесно, я не сильний військовий спеціаліст, хоча, знову ж таки, я симпатизую військовій історії, тобто я люблю цю тему, але я розумію, що якщо мене поставити, наприклад, на поле бою, то мене буде, так би мовити, волочити перший ліпший профі і буде говорити: Боже, звідки ти, стратег, взялася на мою голову? Тобто я розумію, що я хороша, але тільки з політичної точки зору прораховувати оці всі кроки. Ви не переживайте. Тим не менше, Сирський, він не проявляє ініціативи. Можливо, він більш зручний Володимиру Зеленському. Я ж не сперечаюся. Але, знову ж таки, не все, що зручне, воно ефективне. І зараз я, не знаючи про те, який насправді Сирський командуючий військами, я розумію, що він як він ще не політик, він людина дотична до політики, що він труп в цьому плані. Тобто об нього витруть ноги. Висновків не зроблять. А навіщо? Робити висновки. Ми ж зі звільнення Залужного не зробили висновки. Ви думаєте, що із Сирського зроблять висновки хтось? Ні, не буде цього. Знаєте чого? Тому що суспільство не тисне на владу. Знову ж таки, ми домовилися про надзвичайно комфортні для влади умови. Що влада лишається коса, крива, підперезана, сліпа на одне око, повна блондинка всередині. Тобто, знаєте, наша влада зараз от саме як тупа блондинка, яка хоче оце пропіаритися на камеру, оце пострибати, там щось зробити зі своїм волоссям. Оце у нас зараз така влада. І ви оцій владі довірили, так би мовити, основні речаги управління країною. Клас взагалі намічається ситуація. От просто всім рекомендую. Ви потім не дивуйтеся, чому від нас відвертаються основні політичні лідери. Тому що вони таку тупу блондинку люблять в себе вдома, а не на політичних форумах. Ви, будь ласка, не путайте одне з другим. Бо воно ж не клеїться зовсім. Тим не менш, у влади є певні, так би мовити, речаги взаємодії. І перше, про що я хочу поговорити, це про РНБО. Чесно. Я про нього колись поговорю детально, але відповідно до того самого воєнного стану, про який я розповідала, президент має взагалі-то радитися з Радою національної безпеки та оборони. У нас в країні оголошений воєнний стан. Де, РНБО, ви мені поясніть, в яку дупу вони його загнали? Якого дідька? Якої матері про це мовчить народ? Ви мені поясніть. Що ви очікуєте своєю мовчанкою? Що президент радом збереться і збере Раду РНБО? Знаєте, коли він останній раз збирав Раду РНБО? Що коли був ковід? Питання, так би мовити, для знатоків. Яким боком ковід до Ради національної безпеки та оборони? Тобто там, правда, коректні питання піднімалися. І знову ж таки, що коли це все відбувалося, до Володимира Зеленського не було конструктивного запитання, а якої матері ти, президент наш великий, всемогутній, оце робиш? Ніхто мені не пояснить. Тобто у Володимира Зеленського повний політичний кретинізм, якщо можна так сказати. Він взагалі не вигрібає, де він знаходиться. Якщо ви думаєте, що 5 років при владі додали йому розуму, ні, не додали. Там сильно важка історія. Тому що, знаєте, є люди, так би мовити, вони нормальні люди. Просто що люди, які патологічно не можуть орієнтуватися в просторі. Мені такі люди траплялися. От я нормально сприймаю напрями, я люблю запам'ятати шляхи, оці всі різні. Я люблю малювати мапи. А
Є люди, які патологічно не сприймають цю інформацію. От зовсім, от від народження. От як в мене немає пам'яті на цифри, якщо ви дивилися на мої ролики, то здогадаєтеся, що я не апелюю цифрами, тому що, так би мовити, оця вся цифрова інформація в мене заблокована. Тобто, не, так би мовити, атрофована вона в мене. Не використовуються, я, так би мовити, певні ділянки мозку, які пов'язані з цифрами, я не використовую. От так само Володимир Зеленський не використовує, так би мовити, певні ділянки мозку, які відповідають за політику. Ви думаєте, якщо ви пролонгуєте йому, так би мовити, його повноваження далі, він набереться розуму? Не набереться він розуму, бо людина не вигрібає. Навіщо йому вся інша держава, коли тут він у нас є така тупенька блондинка красива, а? Яка хоче на софітах оцих всіх пограти? Навіщо йому там РНБО, навіщо йому скликати когось, а там взагалі-то чимало людей. Тобто до РНБО у мене є чимало претензій, як і до військової прокуратури, якщо до неї доберуся. Тобто я згодна, що ці органи варто реформувати. Я згодна, що вони відчасти радянські рудименти. Я з цим всім згодна. Але саму функцію в державі вони підтримують. Тобто це важливо колющатко. Так, воно, так би мовити, радянське, воно таке величезне, знаєте. Зараз все значно компактніше, більш продумано. Тобто треба реформувати РНБО, треба реформувати військову прокуратуру. Я ж не маю нічого проти, але треба, щоб, принаймні, реформами займалися грамотно. Тому що ту саму військову прокуратуру один раз, знову ж таки, мені подобається, що в заголовках було сказано, що ліквідували там в такому-то році військову прокуратуру. Потім, звісно, почалася війна і її відновили, але, знову ж таки, влада не ліквідувала військову прокуратуру повністю. Взагалі-то, якщо б мали б люди, які писали про військову прокуратуру, то вони б чесно б сказали, що, так би мовити, скоротили штат військової прокуратури. Дещо зменшили, вони її не ліквідовували. Та сама історія у нас з РНБО. Тобто, я ще зроблю про них окремий ролик. Я розумію, що там можуть бути певна кількість відверто зайвих людей, я це розумію, але там є і ключові люди. Тобто Рада національної безпеки і оборони якраз в тому і полягає, що там збираються люди з військовими чинами і люди з громадськими чинами, скажімо так. Це все створюється на вищих засадах, і вони разом, включаючи президента, обговорюють про поточні проблеми в країні. Ось оцю тріаду важливо, так би мовити, зберегти. Все інше, що там заважає цій тріаді, можна сміливо викинути. Я ж не маю нічого проти. Але справа в тому, що і це не робиться. Це не робиться, а повноваження ми собі хочемо продовжити, да, пане президенте? Які ви хитрожопі. Знову ж таки, це все проковтує українське суспільство. І тобто ми вже на цьому етапі бачимо дві основні проблеми. Тобто це ми ще навіть не спускалися вниз, я там буду також сильно лаятись. Тобто у нас президент ігнорує головнокомандувача військами, президент ігнорує РНБО, зате він слухає Єрмака. Клас, да? Класно придумав. А Єрмак у нас спеціаліст в якійсь сфері. Якого дідька, тобто президент з ним відверто ганьбиться. Я, як побачила там фотографії Володимира Зеленського з Єрмаком на тому самому саміті миру, щоб далеко не ходити, в мене прям щелепа відвисла. Не можна бути, дівчатка, такими гарними. Ви зовсім не палитеся, знаєте? Ваша красота, так би мовити, ніким взагалі навіть не ставиться під сумнів. Розумові здібності ставляться під сумнів, а ваша красота зовсім не ставиться під сумнів. І вгадайте, хто в цій тріаді головний? Президент,
головнокомандувач РНБО, який, якщо чесно, ми взагалі відмітаємо, тому що війна почалася, а РНБО нам не потрібно. Хто в цій історії головний? Звісно, суто символічно головний президент. По факту йому сильно допомагає Єрмак. Тобто ви поставили на чолі війська людину, яка приймає основні рішення відносно того, як будуть рухатися війська, як там будуть рухатись, не знаю, наскільки це буде правильно сказати, оці війська допомоги. Ну, тобто, окрім того, що у нас є основний фронт, який штурмує, у нас є ще як мінімум 2-3 кроки, які їм допомагають. Ну, тобто, окрім того, що там, я знаю, я бачила відео, що солдат, який збирає і комплектує боєприпаси, десь там, ну як, не на нулі, а трішки за нульом. Він ображався, що, наприклад, ті, хто на нулі, отримують більше, а він, який стоїть буквально за нульом, отримує менше. Це також велике питання, якої матері це все було зроблено. Тобто я згодна з людиною, яка збирала боєприпаси майже на нулі, але не на нулі, і отримувала менше. Хоча він ризикує нічим не менше, він збирає боєприпаси на хвилиночку. Там, якщо ви розумієте, пороха, також як мінімум, плюс там взагалі-то він працював з великими боєголовками, там ще можуть бути шрапнелі і всіляка інша фігня. Ну, тобто, якщо це здетонує, не дай Бог, у людини в руках, людина як мінімум труп. А як максимум він такий труп гарний, такий з феєрверком. Тобто не треба це показувати вдома нікому, але тим не менше. Ну, тобто людина ризикує серйозно, а отримає за це практично велике дякую. Сильно класно. Це якось хвилює нашого верховного головнокомандувача, який любить піаритися на всіх і вся. Добре, народ, в мене невеличка реклама. Князівство Романа. Це моя книга, рекомендую всім почитати, можете знайти її на букнеті, оцінити. Це історичний роман, тому що я історик, я, так би мовити, вболіваю за історію, і мені подобаються, так би мовити, всі царі. Мені взагалі подобається, якщо ви помітили, оця вся викладка історії з точки зору саме владної структури, тобто це моя тема, я її люблю. Тим не менше, я ще викладаю, так би мовити, історичну історію в художньому стилі, а не тільки в науково-популярному чи просто в публіцистичному, як ви зараз слухаєте мій ролик. Тобто рекомендую почитати «Князівство Романа», тому що у нас проблема в країні, тобто ми хочемо українською мовою і шукаємо сенси українською мовою. Тож рекомендую українською мовою пошукати сенси в моїй книзі «Князівство Романа». Книга досі пишеться, вона безкоштовна коли що. Просто почитайте, просто оцініть. Добре, на цьому в мене все. Ми повертаємося до наших баранів, бо інакше їх не назву. Ми спускаємося нижче, як ви зрозуміли. Тобто зараз я хочу згадати тему, на яку сильно лаються військові, але знову ж таки військові зі свого боку не можуть нічого зробити. Бо вони як мінімум порушать субординацію. Тобто військові у нас носять не тільки погони, ці погони мають ще свої певні наслідки. Тобто військові не можуть говорити про цю всю бумажну волокіту, нехай вона буде згадана мною, так би мовити, всує. Тобто, народ, що хочу сказати, якщо у нас діджиталізація, якщо у нас так прям такі ми всі серйозні, класні, якщо ми догадалися зробити резерв плюс, то чого ми не зробимо додаток, чи що вже там, я не знаю, якусь зашифровану систему, це важливо, яку можна буде поставити на будь-який планшет, на будь-який самий простенький смартфон, і нехай би туди військові завантажували певну інформацію, якщо вже вам так сильно кортить. Нехай завантажують інформацію у формі відео, тобто провели бій, там, відзвітували і адьос.
ну як? Я просто уявляю собі оцю всю бумажну волокіту, оцю всю номенклатуру, ну, тобто мені ще люди толком не розповідали, але те, що до мене доходить, ну, тобто я уявляю, як це, так би мовити, впливає на сам хід бойових дій. Коли ви провели там певну операцію, успішно, неуспішно, там, це, але ж ви маєте його прописати, а там оця вся совітська, так би мовити, номенклатура, да. І як мучаються солдати, як мучаються командири, це просто неймовірно. Тобто у нас взагалі-то по-хорошому військова реформа вже наближається. Тобто її вже потрібно було зробити на позавчора. А ми піаримося, що характерно. І ми ж нікого не слухаємо, що також характерно. І слова нам не скажи, і взагалі це повний абзац. А що робити військам? Ну, тобто ви вганяєте військову систему от буквально до радянських часів. Ми мімікруємо буквально до рівня радянського солдата. Клас. У 21 столітті. Ну, тобто ці всі виписки, це при тому, що солдати мучаються, звітують, начальство, яке, як я розумію, не завжди компетентне. Ну, тобто, ну, буває, коли компетентне, буває, коли некомпетентне. І хоч часто люди, які знаходяться на нижчих щаблях соціальної ланки, говорять, ага, начальство це таке погане, тобто, ну, є така справа. Це у нас, так би мовити, особливість нашого часу, тим не менше. Було б краще, якби ми оцю всю бумажну волокіту якось реформували, тому що вона реально заважає просуванню військ. І як приклад, я чула інформацію про Харківський напрямок, я посилання лишу, там багато чого сказано було, окрім Харківського напрямку, але тим не менше Юрій Луценко розповідав про те, що коли росіяни наступали на Харківський напрямок, вдруге, не було фортифікацій на Харківському напрямку, але це вже фіг з ним, ну як, треба, звісно, спитати і не один раз. Але добре, у військовий час тут і зараз ми приїхали, але те, що хлопці запрошували арту, і арта їм казала, що ми то технічно вони можуть розвернутися, але практично їм наказу не дали, і вони без наказу також не можуть нічого зробити. Тобто для нас зараз вказівка начальства вище в рази важливіша, ніж потреби солдата внизу. Я правильно розумію? Ви мене коли що поправляєте в коментарях. І звісно, що солдати, які лишаються там на нулі, біля нуля, ну, тобто я про це говорила, що нуль і не нуль взагалі-то однаково важливий. Це один механізм військовий, щоб ви розуміли. І не можна розділяти, ага, ти там на нулі, ти там не на нулі. Ну, тобто зрозуміло, що ті, хто воювали на передньому краї, зрозуміло, що вони там будуть мати більше всього відзнак. Але з точки зору держави, держава не має розділяти там, наприклад, людей, які де б там не були, чи сиділи в кабінетах, чи не сиділи в кабінетах. Тобто для держави військові в цьому плані мають бути однаковими. Ну, плюс-мінус деякою градацією, знову ж таки, відповідно, звань, заслуг там, і так далі, і тому подібне. А нас цього всього немає. Зате у нас є повна зарегульованість армії. Ну, тобто ви збираєтеся проводити другий саміт миру. Я вже мовчу про ті умови на саміті миру. Там фіг з ним. Я і так знала, що це все діло, ну, добре, що не спалили ви це все діло. І на тому дякую. Ну, тобто, але насправді саміт миру це, ну, така собі розвага на енну кількість мільярдів доларів. Да. Ви ж анонсуєте другий саміт миру, да, ви ще не потратили всі гроші, окей. І ви хочете, так би мовити, просувати свою рамку політичну за рахунок того, що наші люди ж підуть в атаку, я правильно розумію? А як вони підуть в атаку з зарегульованою системою в військах? От як? Ну як? Ну технічно вони підуть.
Ну, тобто я історик, я можу собі уявити, як вони підуть, рахуючи історії Другої світової війни. Я здогадуюся, як вони підуть, але це ж неприпустимо у 21 столітті, отакі розваги. Це просто неприпустима історія. Про те, що у нас робиться в тилу, знову ж таки, я про це мовчу, але давайте так, держава веде неграмотну політику навіть всередині країни. Ну, тобто ми дозволили владі, знову ж таки, взяти на себе всю медійну ковдру. А те, що у нас, окрім того, що є проблеми в армії, є ще тилові проблеми, які, так би мовити, взаємодіють з армійцями. Ну, наприклад, я чула багато історій про те, як солдатам дістається, коли вони дістаються, наприклад, до медичного ліжка. Ну, тобто у нас паралельно, напевно, з військовою системою напрошується медична реформа. Тобто я не заглядала, що там надумала наша влада, але тим не менше, ну так, ці дві системи, вони взаємодіють. І бажано було б якось би підігнати дві системи одна під одну, тому що, ну, можу сказати, що солдат, який отримав поранення, він в рази живучіший від солдата, який не отримав поранення. Ну, тобто солдат, який пройшов через лікарню і повернувся на фронт, він буде рухатися в 2 рази краще. Тобто він вже буде знати, ага, тут не можна, окрім того, що там у нього буде досвід, як такий військовий, він ще набуде практичного досвіду, і це дозволить йому вижити більше. Знову ж таки, це сильна теорія, це сильно індивідуальні історії, коли що я також це розумію, але тим не менше статистика історична говорить нам саме про це, що стріляний солдат, він також цінний для фронту. І наша задача, коли солдат отримав поранення, його якомога краще відлікувати, провести з ним ці всі реабілітаційні роботи і повернути на фронт. Але це все має робитися у здоровій військовій системі. У взаємодії тилу з військами, скажімо так. Історія саме про це. А у нас чим займається влада? Давайте я закінчу тим, чим почала. А чим у нас займається влада? Тобто є частина блогерів, які відчасти правильно кажуть, що наша влада, не хочу лаятися, але краде як останній день. Тобто мало того, що у нас одна частина влади піариться як останній день, то є інша частина влади, яка краде як останній день. І ще інша частина влади, яка на це все дружно закриває очі. Тобто шикарна система. І слова не скажи, що характерно. І ми хочемо виграти також, що характерно. Ну я розумію, що ми то виграємо війну. Тобто мені це все набридло, тобто я буду говорити, я буду просувати якоможна краще оцю всю нашу ідею, що нам все ж таки потрібно допомагати, але ви не забувайте також іще про інший фактор, що у нас є західні партнери, які не глухі, не сліпі, не косі, не криві, у них все нормально, на відміну від нашої влади. І вони розуміють оцей наш тирінг, скажімо так, по усіх краях. І те, що у нас видає наш президент, це Христосі тікає, ну, тобто про те, що корупцію подолано, чувак, бреши краще бреши, бо ти брешеш непереконливо зовсім. Тобто політики дивляться на факти і на те, як працює наша система політична, і вони беруться за голову. А потім ви захочете міжнародної підтримки, щас ви її отримаєте. Міжнародну підтримку. Тому що не можна допомагати країні, яка дозволяє собі корупцію в військовий час. Має ж бути хоч би почуття самозбереження, хоч би в держави, хоч би в державного апарату, а в державний апарат взагалі відірваний від реальності, я так розумію. І це все важливо. Тому що якщо ми хочемо просувати на наступному саміті миру, прости мене, Господи, свої, так би мовити, розпіарені ідеї,
які нафіг нікому не потрібні, але не про це зараз. Ну, тому що політика, строго кажучи, так не робиться. Ну, тобто, ні в перший раз, не тим більше він, ну, в другий раз. Тим не менше, наші західні партнери хочуть бачити, що ми переможемо. В далекій перспективі, принаймні. Я можу сказати, що так, в далекій перспективі ми переможемо, але з того, що я бачу, ми ще не просіли повністю. Отут я буду трішки скептиком. Окрім того, що ми у війні ще не пройшли пік, а вже всюди відніються карти Таро. Ага, карти Таро точно знають, коли закінчиться війна. Да уж, ну це також показник. Це говорить про те, що люди взагалі отак от не бачать просвіту у війні. Саме тому це впливає. Але нашим політикам і західним партнерам карти Таро явно не допоможуть. Політикам потрібні факти. А факт заключається в тому, що окрім того, що у нас є Путін, передрукуватий на всі 100, який може все ж таки поварити воду, я не дам 100% гарантії, що він не поварить воду, тобто він буде обережним максимально, але тим не менше є ймовірність, що він вчудить. Є ж у нас іще Володимир Зеленський. Тобто у нас дві біди у війні і дві біди називаються вовочками. Володимир Зеленський оцією своєю пролонгацією своїх повноважень і в своїй грі у великого лідера сучасності, він трішки забуває про практичну сторону питання. І чого я думаю, що він також просяде, якщо чесно, тому що у нас є історія з Єрмаком, який, як я казала, не приший кобилі хвіст, але він дуже важливий для президента. А мені, як громадянин, не важливий Єрмак. Я взагалі не розумію, якого дідька я маю його враховувати в політичному аналізі. Зовсім ні дня, не разу. Мені не потрібні ці ландиші. Тим не менше, якщо Володимир Зеленський, не дай Бог, поставить Єрмака, давайте я зроблю анонс, на посаду прем'єр-міністра України, тому що наш центробрех, як казала моя бабуся, тиражує цю новину, що поставлять Єрмака все ж таки прем'єр-міністром, то ви не забувайте про те, що це політика. В черговий раз я вам повторюю. І так само, як президент Зеленський зумів нівелювати державну систему, будучи в парламентсько-президентській республіці взагалі нафіг знає що офісу президента, так само і Єрмак по-хорошому може потягнути на себе повноваження. Єрмак може згадати, що він взагалі-то тут, так би мовити, старший від президента, а наш Володимир Зеленський, будучи політичним кретином, страждаючим на політичний кретинізм, він не побачить цього кроку, тому що все, що йому важливо, це піар. Розумієте? І сказати, що від цього щось зміниться кардинально, окрім того, що ми в черговий раз сядемо в калюжу, це я вам не скажу. А у нас є ще паралельно з цим військове навантаження. Да, щоб я не лаялася. А наш народ, знаєте, кого обирає? Ну, гадайте з 3 разів. Ну, якщо, от просто уявіть, президент і військові, да. Герої нашого дня. Кого ви оберете? Президента чи військових? Подумайте трішки. Тому що з того, що я бачу, ви оберете президента. Ну, тобто у нас, знову ж таки, це більше все ж таки будуть оцінювати психологи після війни, але тим не менше люди обирають інституцію. І активне громадське суспільство в українському Ютубі обирає інституцію, тобто президента. От нам потрібен президент. І все. Да. Нам потрібен хтось, який буде виконувати декларативні функції. Я правильно розумію?
От суто декорацію буде він там у нас стояти. Тому що, знову ж таки, своїх повноважень він не виконує, на державну систему він плює і він взагалі в цьому не розуміється, і за 5 років президента він цього не зрозумів, а за інші роки він типу зрозуміє. Да? Клас. І є військові. У них є свої практичні проблеми. Окрім того, що у нас є волонтери, але, знову ж таки, справа не про це. Чому я так не сильно ставлюся до волонтерів, ну, як я розумію їхню роботу, просто коли волонтери лізуть в політику, то в мене відразу такі великі червоні очі. Тому що волонтерство – це не привід йти в політику. Тобто, якщо у вас є політичні таланти, запросто. Ким би ви не були, якщо вам подобається політика і подобаються політичні процеси, ідіть в політику. Але, знову ж таки, майте на увазі, що ви оце своє бажання мусите підтвердити. Тобто, політика вам не забавки. І ставки тут великі. Якщо раптом ви не знали. Але справа в тому, що у нас потреба військових і добре військових. Знову ж таки, ми зараз в ситуації, коли президент може собі дозволити витерти ноги від обкомандуючого військами. Він це робить двічі, народ, двічі. І українське громадське суспільство цьому мовчить. От просто двічі він це робить. І об Залужного, і об Сирського. І Мар'яна Безугла запевняє вас тут ні до чого. Тому що Мар'яна Безугла, вона просто рот. Тому що безумна не вона. Безумний, якщо чесно, Володимир Зеленський. Це в нього політичний кретинізм, а не Мар'яни. Мар'яна, вона маленький гвинтик, да. Так що не нарікайте на гвинтика, а дивіться на політичного кретина, я вас дуже прошу. Тож, ми в цій дилемі поміж президентом та армією. Я, наприклад, схиляюся до того, щоб на час війни, що логічно, напевне, потрібно більше політичних повноважень військовим. Так воно має регулюватися. Тобто політика – це система важелів та противаг. Просто віддати владу військовим, як була світла думка, також проскакувала, це також не варіант. Якщо ви не хочете тут диктатуру ще іншу, цікавішу. Тобто так робити не можна. Але і лишати оце все на Володимира Зеленського, я також далеко не такий оптиміст. От прямо зовсім. От поясніть мені, ми лишаємо Володимира Зеленського, щоб що? Доведіть мені, будь ласка, його цінність. Як політика, як, прости господи, президента. От якщо ми приберемо Володимира Зеленського, зараз суто гіпотетично, що відбудеться? Військові зітхнуть з полегшенням. Так це не мінус, це плюс. Далі, що у нас? Переглянуться справи в економіці, знову ж таки, це не мінус, це плюс. Далі, що у нас може бути? У нас може бути повністю переглянута, так би мовити, система виконання наказів в армії. Тобто ми, як мінімум, відмовимося, я сподіваюся, від зарегульованої армійської системи. І ми не будемо звітувати довбограю про те, як у нас відбувається на фронтах. Це у нас мінус чи це у нас плюс? Я думаю, що це все-таки плюс. І не дарма, так би мовити, у законі про воєнний стан, про який я говорила, там написано, що президент взагалі-то звітує перед народом і перед парламентом, якого дідька йому такому гарному хтось має продовжувати повноваження. Президент не має виписувати які 3 свої абзаци, так би мовити, суто символічно. Мов, я подумав і вирішив. А не пішов би ти лісом такий гарний після цього всього. Доведи свою ефективність. Несуй свого Єрмака, я по-хорошому, так би мовити, говорю. Не треба нікуди госовувати. Він так стоїть нормально. І от треба навпаки позбавити всіляких, так би мовити, політичних повноважень, але там ж треба причандалі нормальні в штанах мати для цього всього. Тим не менше,
від того, що ми якось сунемо Володимира Зеленського, шкоди великої не буде, якщо чесно. І плюс, давайте я задіну ще раз питання виборів, тому що, знову ж таки, це ще одне питання пострадянського суспільства, а вибори під час війни проводити не можна. Так, от не можна, прям не можна. Я історик, і мені подобається наука. Доведіть свою думку. Ви ж навіть не розглядали варіанта виборів як таких. От що ви, наприклад, спробували провести вибори, і потім з'ясувалося в процесі цього всього, що так, нам заважають певні обставини, одні, другі, п'яті, десяті. Виступив там якийсь чиновник, сказав, Бог ти мій, ріки сохнуть, все там міліє, не знаю, ну ніяк не можна. Ні, нам просто вийшли, сказали, нельзя. І 300 наших голосочків сказали, да, нельзя. Це що за гомосовєтікусова історія, ви мені поясніть? Що значить нельзя? Поясніть. У нас війна йде вже давно. Тобто я, наприклад, сильно хочу змінити владу, тому що я бачу, що ця влада у нас об'єктивно не веде нас до перемоги. Тобто можна перемогти загалом у війні, так би мовити, з королем, який відверто слаба фігура. Таке було вже, ви не переживайте. Але під час Столітньої війни. Це якраз історія з леді Жанною. Тобто там якраз був слабкий король, який, якщо чесно, там історики сильно сперечаються, наскільки він винен в смерті леді Жанни, тому що частина істориків говорить, ага, йому було вигідно, а частина істориків його захищає, каже, що цій тряпочці було вигідно взагалі всього-то нічого. Він міг взагалі-то не бути дотичним ні до її смерті, ні навіть до її страти, якщо чесно. Тобто є частина істориків, які виправдовують короля в цьому плані. Така сама історія може бути з Володимиром Зеленським. Ну він як політик ганчірочка. Така не дуже хороша ганчірочка. Ну що ви з ним зробите? Але носитися з нею як з цяцькою, ну у нас, даруйте, не середні віки. Ну, тобто навіщо його тримати, якщо він не тягне відверто, якщо він займається тупим піаром безперспективним? Навіщо це все робити? Ви про військових подумали для початку? Тобто все, що робиться зараз в нашій країні, має робитися в інтересах військових. Тому що вони зараз тягнуть на собі основну, так би мовити, тяготу війни. От вони той наш меч, яким ми будемо рубати росіян, коли що. От саме вони, а не президент Зеленський. Тому оця вся історія з розпереживанням, ой, а як ж це ми без президента? Серйозно, а у нас же ж, окрім президента, немає інших інституцій, да? У нас немає ні інституції, так би мовити, ні інших менших коліщаток, на які можна спертися, да? Я розумію, що Володимир Зеленський сильно постарався зробити це все в труху, перетворити. Але тим не менше, ми ж активне громадське суспільство, ми ж розуміємо проблематику, да? Сподіваюся, що розуміємо. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!